Вітаю, новини в ефірі. Я Поділля. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Дванадцятиметрових бетонних балок не вистачає, аби продовжити будівництво Старокостянтинського мосту через річку Случ. Самчиківський розпис включено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Challenge Fest» вперше відбувся в Хмельницькому. 13-12-метрових бетонних балок не вистачає, аби продовжити будівництво Старокостянтинівського мосту. Їх мають привезти з Житомирщини протягом цього тижня. Про це повідомив керівник ремонтної бригади Микола Микитюк. Нагадаю, зводити міст розпочали у листопаді 2018 року. Обіцяли завершити до початку вересня 2019-го. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Ми поспілкувалися із жителями Старокостянтинова. Вони невдоволені, що через ремонтні роботи на мосту та об'їзній дорозі одночасно перекрили шлях з двох сторін. Через Григорівку їздять, там не пускають. Там взагалі страждають. У мене діти машиною не можна проїхати. Ти що, зараз дітям в школу ходити і в садочок так само. Це ж не робота цього все. Скільки ми не стояли, почти 2 місяці нічого не робили. То тендеру нема, то того немає. А люди то ж бідують. Від цього людям же ж не легше. От зараз добратися, от навіть людина померла, чи як, от зараз об'їдь тодою. Мені приходиться одну машину кинути там, а тут з колегою їхати на другій машині. Це і не є нормально. І це не йде питання, допустимо, ми приспособилися, а є і скору, не дай Бог, пожарну визвати. Це є проблема. По старій дорозі, ту, що зараз закрили, це було 10 кілометрів. А по новій? А по новій я не знаю, я їжу зараз. Тут є село Григорівка, там на 3 кілометри далі виходить. Водій додає, необхідно об'їхати 10 кілометрів старою дорогою, яку перекрили, та через сусіднє село Григорівку – 13. Керівник бригади Микола Микитюк розповів, наразі на якому етапі роботи знаходиться міст через річку Случ. Вон плити переходні, звідти положили. Ще треба знімати оцей асфальт весь почти, плиту заляти арміровану 30 сантиметрів там бетона. Потім буде ложитися цей асфальт наверх. І там он балки от з неділі мають дойти, остальні доложимо балки. Вже він почти рік робиться, цей міст. Ну я думаю, якщо буде нормальна зима, не крепка, то він до нового року повинен здатися. Микола Микитюк додає, довжина покладеного мосту 60 метрів. Ширина він має бути 15 метрів, має бути. По 2,50 тротуар, а то 10 метрів проїжджа частина. Вартість капітального ремонту – 14 мільйонів гривень. Виконано робіт на 4 мільйони. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Об'їзна міста Старокостянтинова у 2018 році була переведена в статус державної. Вона була місцевого значення, стала державною. Через те, що вона вкрай зруйнована, ця дорога, ми заздалегідь планували її ремонтувати. І ось цього року надійшли кошти, і ми розпочали її ремонтувати. І так вийшло одночасно, що і міст перекрили, і цю об'їзну дорогу. Але є об'їзд, який погоджений із місцевою владою, міською радою, якою тимчасово здійснюється об'їзд. Це, звичайно, дуже незручно. Ми перепрошуємо перед водіями. Але змушені потерпіти, так як проводиться ремонт. Наталія Колодій пояснює, ремонтні роботи тривають майже рік через відсутність проєктанта та підготовку документів. Зайняло в часі виготовлення проєктно-кошторисної документації, її затвердження, проведення експертизи цієї проєктно-кошторисної документації, тому так і затягнулося у часі. Ну і роботи не ліквідація якоїсь аварійності, а роботи капітального ремонту. Тобто ці роботи є тривалі в часі. Наталія Колодій додає, цієї п'ятниці відкриють рух об'їзною дорогою, а в листопаді – через міст. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Система автоматичної подачі дезінфікуючих речовин з хлором у Хмельницькому аквапарку сьогодні перевірили працівники Держпродспоживслужби. Про це новинам на Суспільному розповів заступник начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Микола Габрикевич. За його словами, стан води басейнів аквапарку сьогодні у нормі. Чому система дала збій 21 вересня, достеменно невідомо. Посадовець каже, поспілкуватись із оператором, який обслуговував систему подачі дезінфікуючих речовин, та переглянути відповідну документацію не вдалося.
відсутній цей оператор, який веде нагляд і контроль за подачею і зараження води, і зйомкою результатів, зніманням тих результатів, які показують прилади. І крім того, він проводить експрес-методи обстеження, щоб зразу бачити, який вільний активний хлор у воді, скільки там залишається. Я не мав можливості, тому що оператора на сьогоднішній день немає, він буде тільки або завтра, або післязавтра. Документацію по даному напрямку якраз тих залів я теж бачити не міг, тому що вона вилучена поліцією, вона опечатана. Що дві години буде робитися лабораторні дослідження, і після вже цих результатів, коли воно все вже не буде давати ніяких збоїв, тоді буде він відновить свою роботу, цей заклад. Нагадаю, в суботу, 21 вересня, зі скаргами на погане самопочуття, а саме першіння в горлі, закладеність в носі, сухий кашель, який закінчився блювотою, до медичних закладів звернувся 21 відвідувач аквапарку, 19 з них – діти. Лікарі поставили їм діагноз – інгаляційне отруєння парами хлору. Наразі заклад тимчасово не працює. 58 будинків Шепетівки відключило від централізованого опалення підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Про це розповів шепетівський міський голова Михайло Полудюк. За його словами, загалом без опалення нині залишилось 468 квартир – це тисяча мешканців. Практично ні Мінрегіоні, ні НАК «Нафтогаз» не можуть дати будь-яких конкретних вказівок щодо того, як має початися опалювальний сезон в Шепетівці. По енергоінвесту вони сказали так, що до тих пір, поки вони не заплатять енергоінвесту 48 мільйонів, не вийде на рівень проплати в 90%, з ним ніхто розмови мати не буде і газ ніхто йому не дасть. За словами Михайла Полудюка, зараз питання щодо передачі майна ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» у комунальне майно перебуває на розгляді у суді. Кожен день телефонуємо до Хмельницького господарського суду. Документи із апеляційної інстанції, ви знаєте, що ми виграли суд, відправили з Рівного на Хмельницький господарський суд 16.09. Станом на вчорашній день документів ще в Хмельницькому немає. Ми чекаємо, що після того повернуться документи. Вони на основі цих документів випише суддя першої інстанції господарського суду Хмельницького, випише судовий наказ. І тоді ми звернемося до виконавчої служби для того, щоб повернути майно в комунальну власність. Генеральний директор ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт від коментарів телефоном відмовився. Каже, необхідно приїхати в Шепетівку, де він надасть усі необхідні документи. Нагадаю, за словами Михайла Полудюка, ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», починаючи з серпня, почали відключати багатоповерхівки від центрального опалення. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із нашим колегою Юрієм Черевичником. Він 27 років працював оператором на телебаченні «Поділля-Центр», а згодом «ЮА-Поділля». В Хмельницькому Юрія Черевичника знали не лише як телеоператора, а як фотографа. Чоловік помер у неділю, 22 вересня, через хворобу. Він прийшов як фотограф. Ну, дуже швидко опанував відеокамеру. І коли людина творча, вона завжди проявляє у себе. От, тому для нього не було складності переходу від фотографії до цього самого. От, але тоді саме для всіх нас було головне, було горіння і бажання створювати телерадіокомпанію, телебачення обласне, якого не було, на жаль, у нашій краї. От, і він включився в цю роботу, він працював невтомно, знаєш. От, це раз. Друге, він афганець, але він ніколи не розповідав про свої труднощі, складності, які він пройшов. Він казав так, каже, що було, я свій обов'язок виконав. Обласне телебачення «Поділля-Центр» ми почали створювати в кінці 91-го року. Юрій Васильович Черевичник прийшов до нас 14 квітня 92-го року. Тобто ще не було колективу, тільки окремі працівники, не було техніки. Юрій Васильович Черевичник прийшов з пропозицією створити, крім телебачення, ще фотоательє, фотостудію фактично. Він почав працювати, почали знімати, от, і наповнювали ефір також і фотознімками, як ілюстрацією. Потім він захопився відеозйомками, телезйомками, тобто працював і на відеокамерах, і на телевізійних камерах. І освоїв так глибоко і по-справжньому, що став незамінним
телеоператором. Самчаківський розпис увійшов до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Про це розповів директор Самчаківської дитячої художньої школи традиційного народного мистецтва Віктор Раковський. Працівники Міністерства культури зацікавилися в тому, щоб все-таки самчаківський розпис зберегти, тому що він цікавий, він самобутній розпис, відрізняється від усіх інших розписів. Це є створений осередок нашого розпису українського в самчика. І за допомогою і при підтримці Анжеліки Рудницької і Міністерства культури Євгенищука, міністра культури все-таки домовилися, що ми будемо працювати над тим, щоб самчики внести все-таки як центр розпису під охорону, під державну охорону, тому що він може з часом і зникнути. У самчиках побувала моя колега Леся Боровець. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці дивіться у підсумковому випуску новин о 20:30. 1 300 000 гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус. Для хмельничан та гостей міста проїзд у тролейбусах на вихідних 28 та 29 вересня буде безкоштовний, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Діятиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерти відбуватимуться на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Афіша заходів буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Челендж Фест» вперше відбувся в Хмельницькому. До змагань долучилося 500 учасників. Це учні хмельницьких загальноосвітніх шкіл від 5 класу. Спортивний фестиваль «Челендж Фест» сьогодні відбувається на всій Україні. Більше дивіться далі у сюжеті. Всеукраїнський спортивний фестиваль «Челендж Фест» відбувся в парку імені Івана Франка. Змагання налічує 5 локацій, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. У нас працюють 5 локацій – це регбі 5, чірлідінг, нове взагалі для України і також для нашого міста – це кул геймс, петанг та кубик рубик. Також сьогодні проводилися майстер-класи з баскетболу. Учениця 5 класу Соня Аташкевич каже, фестиваль їй подобається, зізнається, певні елементи виконувати було важко. Кидати м'ячі, бігати, я цим люблю займатися. Саме важче було з обручами, їх треба було переставляти, і це для мене було якось важко. Учасниця спортивного фестивалю Анна Іванова прийшла підтримати свою рок-команду з регбі. Ми ходили вболівати за нашу команду, наші діти брали участь у регбі, ще бігали, а ми їх підтримували як чирлідінг. Дмитро Павлов зібрав кубика Рубіка за 46,72 секунди. Його особистий рекорд – 19 секунд. Є дуже багато формул, якими можна зібрати кубик Рубіка з любого його положення. Я вже їх вивчив, але хочу ще більше форму вивчити, щоб довести його до досконалого. Сьогодні відбувається фінал та нагородження переможців. Андрій Губенний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 20:30. Побачимось!